Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 7-дюймовий вакуумний сепаратор від Механік. В комплект входить шнур живлення, силіконовий килимок, інструкція з використання та самий сепаратор. На передній панелі сепаратора розташовані клавіші та два дисплеї. Перша клавіша – це у нас іде клавіша старту. Друга відповідає за перемикання температури, що має триступневу функцію її зберігання. Наступні дві кнопки відповідають за збільшення та зменшення температури. На синьому дисплеї показана поточна температура, на зеленому – її налаштування. Вхідна напруга – 220 вольт, потужність – 250 ватт. Розмір робочої поверхні – 190 на 110 мм. Розмір продукції – 170 на 260 і 135 мм. Даний сепаратор підходить для телефонів та планшетів розміром до 7 дюймів. Застосовується для розподілу тачскріна від екрану. Замовити ви його можете за посиланням під даним відео. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!